Це зала Теребовлянського райсуду, в якій розглядали справу вбивства 18-річної студентки Діани Муринки, каже головуючий суддя Володимир Малярчук. За його словами, коли виносили вирок, обвинуваченого не було. Його визнали винним в умисному вбивстві дівчини з особливою жорстокістю, каже Володимир Малярчук. Виходячи з обставин скоєння вказаного кримінального правопорушення, позиції обвинуваченого, суд прийшов до такого рішення, іншого рішення за даних обставин не було, так як тільки як довічне позбавлення волі. Обвинувачений вину не визнав, фактично вводив суд в оману. Під час допиту прокурором відмовився від дачі показань зовсім. Давав відповідь виключно на запитання, які надавалися йому захисником. Від дачі правдивих, на думку суду, колегії суддів, свідчення, які б допомогли суду в повній мірі з'ясувати всі обставини справи, він відмовився. Тільки виключно сказав, що він не пам'ятає нічого щодо вчинення даного кримінального правопорушення. Володимир Малярчук розповідає, суд встановив, що обвинувачений вбив дівчину через ревнощі. В ніч, коли це сталося, з Діаною Муринкою було четверо знайомих. Один з них тоді намагався зупинити обвинуваченого. Він виявив, скажімо так, відвагу для свого віку непритаманну особам. Він вступився за жертву, однак вже можна сказати, засуджений, поборов його фізичні зусилля, наніс йому тілесні ушкодження. За словами Володимира Малярчука, зараз обвинувачений в Чортківському слідчому ізоляторі. Він має 30 днів, щоб оскаржити вирок. Ми зателефонували адвокатці чоловіка Оксані Чагодар. Вона коментувати ситуацію відмовилась. Повідомила, що подаватимуть апеляцію на вирок Теребовлянського суду. Ми намагалися зв'язатися з родичами дівчини, вони з нами спілкуватися відмовились. Нагадаю, вбивство сталося 14 вересня 2019 року на Теребовлянщині. Обвинувачений вдарив Діану Муринку кулаком в обличчя, через це вона впала. Тоді чоловік вдарив її близько 10 разів кухонним ножем в руки та грудну клітку. Дівчина від отриманих травм померла дорогою до лікарні. Про це тоді розповіла старша слідча криміналістка Ольга Романів. За її словами, обвинувачений 2 дні переховувався в лісі неподалік свого помешкання, і 16 вересня його затримали. Тоді ми поспілкувалися з дідом Діани Дмитром Муринкою. Ось що він розповів про обвинуваченого. Жінку розвівши, і жінку то вбив, вона жінка втікла до того, до Італії. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.